Онлайн-курс покликаний надати необхідні знання як законодавства, так і конкретних практичних інструментів, яким чином налагодити органам державної влади конструктивну, спрямовану на співпрацю, взаємодію з громадськістю. Програма складається з 4 модулів, каже керівниця з питань демократичного врядування розвитку програми Організації Об'єднаних Націй в Україні Олена Усько. Там є лекції від секретаріату Кабінету міністрів, від Національного агентства з питань державної служби, а також від простих громадських активістів з регіонів національного рівня, які розповідають про свій успішний досвід взаємодії. Хмельницький – одне з перших міст, в якому проводиться презентація курсу, додає Олена Усько. Такі презентації вже провели на Закарпатті, у Житомирі і в Вознесенсько-Миколаївської області. І ось сьогодні ми проводимо у Хмельницькому. Онлайн-курси взаємодія органів влади з громадськістю є безкоштовний. Пройти його може кожен, каже Анастасія Полещинська. Курс включає лекції, а також контрольні роботи, завдання тестові для перевірки своїх знань та їх закріплення. І є абсолютно безкоштовним. Курс можна пройти на сайті Прометеус. Відвідувач презентації Олег Черненко прийшов на захист, аби знайти однодумців. Такі проекти дозволяють виявити нових людей, з якими можна налагодити співпрацю, просувати спільні проекти і обмінюватися ідеями, адже тут саме в роботі ти бачиш, хто працює, а хто просто має організацію і має назву. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.